Вітаю вас на каналі «Світ казок». Михайло Коцюбинський, Іванко та Чугайстер. Коли Іванові минуло 7 літ, він вже дивився на світ інакше. Він знав вже багато. Умів знаходити помічне зілля, розумів, про що канькає Каня, коршак, з чого повстала зозуля. І коли оповідав про все те вдома, мати непевно позирала на нього. Знав, що в лісах повно лісовиків, які пасуть там свою маржинку, оленів, зайців і сарн, що там блукає веселий чугайстер, який зараз просить стрічного в танець, що живе в лісі голос сокири. Весь світ був як казка, повна чудес, таємнича, цікава й страшна. Тепер він же мав обов'язки. Його посилали пасти корови. Гнав в ліс своїх жовтаню та голубаню, і коли вони потопали в хвилях лісових трав та молодих смеречок, і вже звідти обзивались до нього як з-під води, тужливим дзвоном своїх дзвінків, він сідав десь на узбіччі гори, виймав денцівку, сопілку, і вигравав немудрі пісні, яких навчився от старших. Однак та музика не вдовольняла його. З досадою кидав денцівку і слухав інших мелодій, що жили у ньому неясні і невловимі. Знизу підіймався до Івана і затоплював гори глухий гомін ріки, а в нього капав от часу до часу прозорий дзвін колокільця. З-за галузки смереки виглядали зажурені гори. Гори щохвилини міняли свій настрій. Коли сміялась галявина, хмурився ліс. Одного разу він покинув свої корови і подряпався на самий верх. Ледве помітною стежкою підіймався вище і вище, поміж густі зарослі блідої папороті, колючої ожини й малини. Легко перескакував з камінця на камінчик, перелазив через повалені дерева, продирався крізь гіллячки кущів. За ним підіймався з долини вічний шум річки. Росли гори. Довгі трави крили тепер боки гори. Дзвінки корів обзивались, як далеке зітхання. Все частіше попадалось велике каміння. Під ногами в Івана кожен камінь вкривали рудаві мхи. Грубі, м'які, шовкові. Теплі й ніжні вони обіймали ногу, як пухова подушка. Кучерява зелень чорниць запустила своє коріння у глибінь моху, а зверху сипнула росою червоних та синіх ягід. Тут Іван сів відпочити. Ніжно дзвеніла над ним хвоя смерек, змішавшись з шумом ріки. Сонце наляло злотом глибоку долину, зазеленило трави, десь курився синій димок одватри, за ігрицю оксамитовим гулом котився грім. Іван сидів і слухав, забувши зовсім, що має доглядати корови. І ось раптом в сій дзвінкій тиші почув він тиху музику, яка так довго і невловимо вилась круг його вуха, що навіть справляла муку. Застиглий і нерухомий,
витягнув шию і з радісним напруженням ловив дивну мелодію пісні. Так люди не грали. Він принаймні ніколи не чув. Але хто грав? Навкруги була пустка, самотній ліс, і не видно було живої душі. Іван озирнувся назад, на скелі, і скаменів. На камені, верхи, сидів той, Чугайстер, скривив гостру борідку, нагнув ріжки і, заплющивши очі, дув у флояру. «Нема моїх кіз! Нема моїх кіз!» розливалась жалем флояра. Та ось ріжки піднялись угору, щоки надулись і розплющились очі. «Є мої кози! Є мої кози!» Заскакали радісно звуки, і Іван з жахом побачив, як, виткнувшись за галузок, затрясли головами бородаті цапи. Він хотів тікати і не міг, сидів прикутий на місці і німо кричав від холодного жаху. А коли врешті видобув голос, Чугайстер звинувся і пропав раптом у скелі, а цапи обернулись в коріння дерев, повалених вітром. Іван гнав тепер вниз, без тями, наосліп, рвав зрадливі обійми ожин, ламав сухі гілячки, котився по слизьких мхах і з жахом чув, що за ним щось женеться. Нарешті впав. Скільки лежав, не пам'ятає. Прийшовши до себе і вздрівши знайомі місця, він заспокоївся трохи. Здивований, наслухав якийсь час. Пісня, здавалось, бриніла вже в ньому. Він вийняв дентівку. Зразу йому не йшло. Мелодія не давалась. Починав грати спочатку. Напружував пам'ять, ловив якісь звуки. І коли врешті знайшов, що віддавна шукав, що не давало йому спокою, і лісом попливла чудна, невідома ще пісня, радість вступила у його серце, заляла враз гори, ліс і траву, заклекотіла в потоках, підняла ноги в Івана, і він, пожбурнувши денцівку в траву та взявшись у боки, закружився у танці. Перебрав ногами, ставав легко на пальці, бив босими п'ятами в землю, крутився і присідав. «Є мої кози! Є мої кози!» Щось співало у ньому. На сонячній плямі полянки, що закралась в похмуре царство смерек, скакав біленький хлопчик. Немов метелик пурхав із стебла на стеблину. А обидві корови, жовтаня і голубаня, просунувши голови меж галузки, привітно дивились на нього, жуючи жуйку, та зрідка дзвонили йому до танцю. Так знайшов він у лісі те, чого шукав. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк і не забудьте підписатись на канал «Світ казок». До зустрічі!